Сонети до Орфея, переклад Галини Петросиняк, який виданий видавництвом «Дискурсус», потрапив мені до рук ще улітку. Він перекладений витонченою поеткою Галиною Петросиняк. Вона мені переслала цю збірку. І сьогодні, 12 жовтня, я прочитаю перший сонет. Особливість цієї збірки в тому, що є німецькою в оригіналі, як написав Райнер Марія Рільке, а з іншого боку, українською переклад Галини Петросиняк. Перший сонет. Da stieg ein Baum. Oh, reine Übersteigung. Oh, Orpheus singt. O hör Baum im Ohr. Und alles schwieg. Doch selbst in der Verschweigung ging neuer Anfang, Wink und Wandlung vor. Tiere aus Stille drangen aus dem Klaren, gelüsten Wald von Lager und Genist. Und da ergab sich, dass sie nicht aus List und nicht aus Angst in sich so leise waren, sondern aus Hören. Brüllen, Schrei, Gerühr schien klein in ihren Herzen. Und wo eben kaum eine Hütte war, dies zu empfangen. Ein Unterschlupf aus Dünkelstämm verlangen. Mit einem Zugang, dessen Pfosten beben, da schufst du ihnen Tempel im Gehör. Устало древо. Велич недосяжне, Орфей співає, спів німий дібров звучить в мені. Безмовність та звитяжна, в ній знак, початок, зміна віг, основ. Із звірі з тиші звільненого лісу, із ліг виходять гнізд своїх і нір. Нехитрість, страх, негра наперекір сховали їх за спокою, за вісу. Слухали звірі. Рик, скавчання, гам, загідний звірі гамір не вважали. Де жодних хат, ані людської мови, де важить відрух, мороться діброви, там, де непевних володінь портали, для їхніх вух там утворив ти храм.